Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Початок нового сезону в українському жіночому хокеї на траві. Успіхи наших легкоатлетів на змаганнях в Україні і за кордоном. Анонси першостей України з баскетболу і футзалу сезону 2018-2019, у яких гратимуть команди Сумського державного університету. Майбутня звітна виборна асамблея відділення НОК України в Сумській області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Матчі першого туру жіночого чемпіонату України з класичного хокею на траві сезону 2018-2019 зіграли команди вищої ліги. Їх шість разом з сумчанкою, збірною Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка, «Динамо» і дебютантом вищої ліги командою Сумського державного університету боротьбу за розподіл комплекту нагород ведуть збірна Полтавщини і Бориспільський «Колос». Саме останній і став господарем стартового туру, прийматимуть бориспільчанки своїх суперниць і у матчах другого туру 5-7 жовтня. А три наступні тури відбудуться вже навесні і влітку 2019 року. Сумчанка на старті сезону виграла три матчі. Розгром хокеїсток СумДУ 12-0, впевнена перемога над бориспільчанками 4-0 і ще один безперечний успіх у матчі проти студенток сумського інфізкульту 7-0. Останні взяли гору над полтавчанками 7-2 і розгромили «Динамо» 10-0. На чолі турнірної таблиці з трьома перемогами і співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 23-0 сумчанка, за якою з двома перемогами у трьох матчах команда Інституту фізичної культури і Бориспільський «Колос». По одній перемозі у «Динамо» і збірної Полтавської області одноосібний аутсайдер – команда Сумського державного університету з трьома поразками. Вже на 6-7 жовтня заплановані матчі стартового туру першості України з баскетболу серед команд вищої ліги сезону 2018-2019. У групі 1 разом з Кропивницьким «Золотим віком», Криворізьким «КДПУ», Маріуполем, Кременчуцьким «Кременем», Харківськими «Соколами», Прометеєм з Кам'янського «Дніпром-2» і Миколаївським «Нікобаскетом» гратимуть баскетболісти Сумського державного університету. У групі 2 Тернопіль «ТНЕУ», дублери Южненського «Хіміка», Івано-Франківська «Говерла», Рівне, Дніпровський «ДОС» ДЮСШ «ДОР», «Київбаскет», Старий Луцьк університет, Львівська політехніка і дублери Черкаських «МАВ». На першому етапі команди зіграють між собою у групах у 4 кола. На другому, із зарахуванням набраних очок, команди зіграють у 4 кола з відповідними суперниками іншої групи. Після цього квартет кращих розіграє нагороди у серії плей-офф. На жаль, з оприлюдненням календаря на сезон і пар суперників, принаймні на стартові тури, Федерація баскетболу України на своєму офіційному сайті не поквапилася. Обласне відділення Комітету фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України з нагоди Міжнародного дня студентського спорту і у рамках всеукраїнського флешмобу спільними зусиллями з відділенням Національного олімпійського комітету України в Сумській області організувало змагання з підтягування – чи на найдемократичнішої форми визначення наявності здорового духу у здоровому тілі сучасного студента. Кілька десятків дужих юнаків, учнів коледжів і студентів університетів обласного центру визначали зірку металевої поперечини, до якої треба було якомога більше разів підтягнути м'язове сплетіння у кого тренованого, а у кого й не дуже вражаючого тіла. Почали з учнів коледжів, і кращим серед них став сімейний дует майбутніх будівельників – братів Нежинських. Давид з 26 підтягуваннями став переможцем, Денис, підтягнувшись 24 рази зі сріблом, а от третього призера визначило додаткове зважування. По 22 рази підтягнулися Дмитро Креслов з Машколеджу і Сергій Самілик з коледжу медичного, але перший на 10 кілограмів важчий, і саме його організатори оголосили бронзовим призером. Майбутній фізичний терапевт з Інституту фізичної культури педагогічного університету Артем Сіробаба, який впродовж літа поточного року встановив кілька нових рекордів у підтягуванні з вагою і документи на присутність якого у Книзі рекордів Гіннеса оформлюються в Лондоні, був поза конкуренцією серед студентів університетів. Незважаючи на те, що прискіпливі арбітри не зарахували йому кілька підтягувань, результат 19-річного юнака вражає – 39 разів. На другому місці ще один майбутній педагог Віталій Павленко – 34 рази, замкнув трійку призерів студент Сумського державного університету Ілля Шнуренко – 31 підтягування. Казалось би, таке просте упражнення, як підтягування на перекладині. Сьогодні нам
продемонстрировали студенты, где мы убедились, что не такое же, но уже простое. Не всем ребятам удалось показать сегодня хороший результат. Те ребята, которые подтянулись 25 раз, это хороший результат. І можна сильно сказати, що вони фізично розвиті. Поки суддівська колегія підраховувала командні результати, програму флешмобу показовими виступами заповнили підопічні майстра спорту Дмитра Балашова з групи Street Workout педагогічного університету. А чемпіон ще раз вразив своїм потенціалом, показавши, як це треба робити лише однією рукою. Тож серед коледжів перемогу святкували студенти будівельного коледжу, набравши 111 очок і залишивши на другому і третьому місцях команди машинобудівного і медичного коледжу 176 очок відповідно. Серед студентів університетів перемога за майбутніми педагогами 147 очок, далі команда Державного університету 127 і сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ 111 очок. 34-й за ліком чемпіонат світу з гірського бігу відбувся в Андорі, і серед учасників від України був сумчанин Кирило Юрченко. Він змагався на дистанції 7 кілометрів 300 метрів серед юніорів, яку подолав за 44 хвилини 14 секунд. Добре це чи погано, судити важко, адже гірський біг певним чином нівелює швидкість, але все, як відомо, пізнається у порівнянні. Так от чемпіон світу серед юніорів, угандієць Дан Чебет, пробіг ці ж 7300 за 35 хвилин 49 секунд. Віце-чемпіон світу серед юнаків і переможець Європейського юнацького олімпійського фестивалю 2017 року з метання диска білопільчанин Олексій Кирилін цілком прогнозовано став переможцем матчевої зустрічі юнацьких команд Білорусі, Туреччини і України, яка відбулася в Луцьку. Метнувши у третій спробі 1,5-кілограмовий диск на 60 метрів 9 сантиметрів, вихованець заслуженого тренера України Володимира Бєлікова на понад 6 метрів випередив свого найближчого переслідувача – турка Аслана Каана. Охтирчанин Євген Глива минулої суботи став срібним призером змагань з марафону «Наш Краматорськ», подолавши класичну дистанцію 42 кілометри 195 метрів за 2 години 34 хвилини 54 секунди. Ну, для порівняння повідомлю, що цими ж днями переможець берлінського марафону кенієць Еоїд Кіпчоге пробіг цю ж відстань зі світовим рекордом 2:01:39, а краще серед жінок кенійка Глейдіс Чероно показала результат 2 години 18 хвилин 11 секунд. Вона залишила один з найяскравіших слідів у історії українського біатлону. Учасниця чотирьох зимових олімпіад і прапороносець української збірної на іграх 2002 року в Солт-Лейк-Сіті, срібна призерка олімпіади в Нагано, чотириразова срібна і шестиразова бронзова призерка чемпіонатів світу, володарка повного комплекту нагород кількох чемпіонатів Європи, яка 23 рази сходила на п'єдестал пошани етапів розіграшу Кубків світу. Олена Петрова для кількох поколінь українських біатлоністів була і залишається до сьогоднішнього дня не лише взірцем влучної стрільби і носієм командного духу у естафетних перегонах, а й символом відданості принципам чесної спортивної боротьби, ідеалам олімпізму. Її прощальний бал відбувся у 2008-му, але усі ті, хто того літнього дня завітав до ресторану «Кристал» в обласному центрі, то щиро дякував сумській сніговій королеві за її видатні спортивні досягнення, були впевнені на 100%, що розлучившись з лижнею і стрільбищем, вона ніколи не розлучиться зі спортом, якому віддала понад 20 років свого життя. Її нетривала кар'єра тренера молодіжної збірної України з біатлону лише підказала, що покликання Олени Юріївни у іншому, більш масштабному і значно важливішому як для неї самої, так і для українського НОКу, представником якого на Сумщині вона була до 22 липня 2011 року, коли на позачерговій асамблеї обласного осередку Національного олімпійського комітету України її обрали головою. А за три роки, 11 вересня 2014-го, Петрові вже на черговій звітно-виборчій асамблеї обласного відділення НОК України продовжили повноваження керівника цієї громадської організації. Головним завданням для неї стала щоденна копітка робота з популяризації ідей олімпізму, проведення численних заходів під егідою Національного олімпійського комітету України, виховання молоді у традиціях шанобливого ставлення до ветеранів спорту, чиї досягнення надихають юнаків і дівчат на нові спортивні звершення. Сьогодні вже важко уявити собі будь-яке престижне спортивне змагання або ж спортивний захід на Сумщині без участі Олени Петрової.
І не лише з олімпійських видів спорту, якими вона має опікуватися позачергово згідно своєї посади керівника відділення наук України на Сумщині, а й численних видів, які такого високого статусу не мають. Кавалер ордена за заслуги 3-го ступеня Олена Петрова знаходить спільну мову з державними службовцями і керівниками українських спортивних федерацій, бізнесменами і політиками, діючими атлетами і ветеранами спорту. Її поважають за компетентність і професіоналізм, цінують за щирість і відкритість до діалогу з будь-якої проблеми. На неї рівняються у вмінні організовувати масштабну роботу із залученням величезної кількості однодумців, навіть не здогадуючись, що їй напряму підпорядкований лише бухгалтер відділення НОК в Сумській області. Крім численних заходів, які Олена Юріївна проводить згідно плану роботи українського НОКу, вона невпинно генерує величезну кількість власних ініціатив, спрямованих на популяризацію олімпійського руху, за утвердження ідеалів олімпізму серед молоді. Свідчення тому, що річні олімпійські дні, які неодмінно стають справжніми спортивними святами. Відзначив би, що на відміну від своїх колег з інших регіонів України, почесна громадянка обласного центру Олена Петрова власним прикладом доводить, що здоровий спосіб життя – це модно і вельми круто. Нехай для цього треба подолати 10 кілометрів у рамках бігового фестивалю під егідою Нової пошти. Вона бажаний гість у загальноосвітніх школах, закладах вищої освіти, дитячих оздоровчих таборах, на загальноміських спортивних святах. З нею із задоволенням співпрацюють і начальник обласного управління молоді і спорту Дмитро Лантушенко, і керівник обласної громадської ради з фізичної культури і спорту Олександр Стрельченко. Усі без винятку керівники обласних спортивних федерацій. Наступної п'ятниці, 28 вересня, олімпійці Сумщини зберуться на звітно-виборну асамблею, аби визначитися з тим, хто наступні 4 роки вестиме їх за собою до нових звершень. Гадаю, після побаченого і почутого їх не варто орієнтувати на вірний вибір свого керівника на наступні 4 роки. Якщо й буде альтернатива протокольна, як того вимагає процедура, то реальної конкуренції Олені Петровій не зможе скласти жоден інший претендент при всій моїй повазі до нього. А відтак, олімпійці Сумщини, гуртуйтеся навколо свого реального лідера, діяльність якого заслуговує найвищої оцінки. Ваша довіра стане для неї вагомим стимулом для подальших звершень. Вже не за горами початок нового сезону у першій футзальній лізі України, де Сумщину представлятимуть дві команди. Новоспечений чемпіон АФС «Футцентр СумДУ» і бронзовий призер відкритого чемпіонату міста «Роменський рятувальник». Волею сліпого жеребу саме у стартовому турі, базова дата проведення матчів якого 6 жовтня, відбудеться дербі земляків, господарем майданчика у якому будуть романчани. Крім двох команд Сумщини, участь у першості братимуть Івано-Франківський «Візав Торма» і «Ураган-2» «Броварський Атлетик» і «Харківська Кобра», «Шевченків край» Черкащини і «Черкаський Дніпро», «Одеський епіцентр» Катаїрова і «Краматорський Авангард». Після проведення регулярної першості за формулою «вдома на виїзді» команди зіграють плей-офф, до якого проходять 4 кращі команди. Матч сусідів по сходинках турнірної таблиці першості України з футболу у першій лізі «Балкан» з Одещини і «Сум» завершився обміном голами, а отже команди лишилися на сусідніх сходинках «Одесити» з 12 очками після 10 зустрічей, замикають чільну десятку, команда обласного центру сходинкою нижче, маючи на очко менше і маючи матч у запасі. У неділю 30 вересня Суми прийматимуть Інгульця, який 17 очками на підступах до чільної трійки, і дай Бог, аби господарі спромоглися бодай на нічию. Повторний матч Вікторії з Миколаївки проти Волчанська з Харківщини у рамках однієї 16-ї фіналу розіграшу Кубка України з футболу став останнім для футболістів Білопільщини у кубковому турнірі. Вигравши перший матч 2-1, Вікторія у другому поступилася 0-4 і далі кубковою стежкою крокує Волчанськ. Команди Сумщини, які представляють область в аматорському чемпіонаті України з футболу, у матчах 8-го туру здобули перемоги. Але якщо чинний чемпіон України Вікторія з Миколаївки вдома знищила Вишгородського Діна за 5-1, то Липоводолинський Альянс у Вишневому на Київщині скромненько 1-0 переграв місцевого Рубікона. Тим не менш, липоводолинці 14 очками піднялися на другий рядок турнірної таблиці групи 2, а Вікторія, зігравши 7 матчів, замикає чільну п'ятірку, набравши 12 очок.
Ну а тим часом в чемпіонаті Сумщини з футболу Липово-Долинський «Альянс» вдома розгромив Сніжківського «Гранума» 6-0. Глухівський «Велетень» на виїзді скривдив 2-0 Тулиголовця. Кроловець і Шостка розійшлися з нулями на табло. «Гранум» після поразки від «Альянса» реабілітувався перемогою над Верхньосуровецьким «ЛС Груп» 2-1, а молодь Руменщини «Альянс-2» був битий Тростянцем 3-0. На чолі турнірної таблиці «Вікторія» з 37 очками, 3 очками їй поступається «Альянс». При цьому обидві команди зіграли по 13 зустрічей. А «ЛС Груп» замикає трійку лідерів, маючи 31 очко здобуте у 15 матчах. І абсолютно свіжа новина, яка народилася вчора ввечері. Дива не сталося у матчі 1/16 фіналу розіграшу Кубка України з футболу. Суми на полі Ювілейного не знайшли контраргументів проти потужних атак львівських «Карпат», пропустивши тричі і не забивши жодного м'яча. У львів'ян відзначилися Голодюк на 33-й, Варгас на 57-й і Гуцуляк на 73-й хвилинах. Команда зупиняє господарів на кубковій стежці і тепер чекає на жеребкування учасників 1/8 фіналу. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець вересня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!